Говорячи про майданчики і про те, що в нас на цих майданчиках є, чого бракує, ми теж маємо матеріал нашої журналістки. Давайте ми його переглянемо швиденько і повернемось до обговорення. Офіційно у Львові функціонує понад пів тисячі дитячих майданчиків, хоча й незначна, але частина із них перебуває у аварійному стані. Найчастіше містяни нарікають на відсутність піску у пісочницях, потребі заміни дерев'яних елементів, ігрових споруд і ремонті балансирів. Так, минулого місяця на одній з гойдалок у парку Франка мало не травмувалась дитина. В споруди зненацька обірвалося кріплення. Навесні в міськраді обіцяли, що до кінця цього року у Львові полагодять 24 ігрові спортивні зони. На ремонт передбачили 8,5 мільйонів гривень. Тим часом інклюзивних ігрових просторів для дітлахів із особливими потребами у місті всього 3. Такі майданчики вдалося спорудити завдяки підтримці закордонних меценатів. А от спортивних майданчиків із вуличними тренажерами у Львові всього 12. Це міні-футбольні і баскетбольні поля, скейт-парки і зони для воркауту. Пані Уляна, 8,5 мільйонів гривень для того, аби полагодити 24 ігрових та спортивних зони. Це ж смішно. Це насправді смішно. Це вже навіть не дивно. Це просто смішно. А ми змагаємося з області, у кого пам'ятник до зону буде більший, кращий і дорожчий. Я вже спочатку говорила, що проблемами, з якими стикаються молоді батьки, я почала займатися саме початку своєї каденції, оскільки для мене це було близько, воно мене боліло. І ми спільно з моєю коліжанкою вже говорили, Юлією Гвоздович, ми започаткували таку ініціативу «Львів дружній до дітей». Спочатку ми зустрічалися з різними середовищами самостійно. Ми взяли за основу собі стратегію ЮНІСЕФ, починаючи від планування батьківства, закінчуючи доглядом і освітою діток з інклюзії. Ми їздили в джерело, ми зустрічалися з батьками, ми ходили до пологових, зустрічалися з медиками. І в один ми озвучували ці всі наші ідеї напрацювання, але нас не чули. Однак нам пощастило, бо з цією програмою «Місто дружнє до дитини» ЮНІСЕФ повернувся в Україну. І ми вже мали багато напрацювань. І ми вже зараз маємо цей статус міста, яке хоче стати дружнім до дитини. Більше того, попередній прем'єр-міністр Гройсман зробив таку рекламу цій програмі і сказав, що якщо місто стане дружнім до дитини, отримує цей статус від ЮНІСЕФ, він додатково отримує 1% від бюджету, від ПДФО. А це для Львова порядку десь 40-50 мільйонів гривень на ті проекти, які будуть заплановані в межах цієї програми. І ми говорили про доступність, тобто в нас є чіткі індикатори, ми визначили проблеми. Але, на жаль, місто, чиновники дуже точково нам допомагає. Так? Тобто ми говорили про паркомістя батьків з для батьків з дітьми, так? Тому що коли дуже близько машини стоять одна біля другої, ти не можеш дитину витягнути з того крісла. Це незручно. Так само ми говорили про пандуси, про доступність закладів культури. Тобто всі сфери ми осягнули. На рахунок майданчиків... Про те, що у 2030 році Львів стане містом, яке любить дитину. Тобто нам ще 10 років. Ми стратегію запланували на 3 роки. Тобто частину коштів виділяє місто, навіть є служба домашніх візитів від джерела, вона вже, напевно, профінансована частково, так, містом. Тобто деякі проблеми, які є важливі, вони вже фінансуються. Однак ми вважаємо, що цього є замало. Звичайно, підтримка міста потрібна більшою, бо місто чекає, ну коли вже той відсоток прийде від держави, ну коли ж вже. Але ми хочемо ці питання вирішити зараз. На рахунок цікавих майданчиків, оригінальних, маю таку біду, бо виявила бажання зробити в себе на окрузі 2 оригінальних майданчики. Один в Скнилівському парку, інший в парку Виговському. Скажу більше, що немає нормальних підрядників, які можуть якісно зробити хороший майданчик. Ми зробили дуже гарну гойдалку з кошиком, де можуть усі дітки, так само і доступ для дітей, інклюзивний він є. І що? Буквально на третій день цей кошик вже був поламаний. Труба, я не знаю, скільком людям треба було на ній висити, щоб вона зробила тріщину. Тобто питання, ми говоримо про майданчик у сквері Юра, коли там був батут, який в Німеччині прекрасно, в багатьох майданчиках є ці батути, які ставлять в підлогу, так, і дітки стрибають, а в нас вони на третій день були ножами порізані.
Тобто, чи наші люди готові до таких до майданчиків? Так? Тобто, ми витрачати будемо шалені кошти, але наскільки воно буде добре зберігатись і функціонувати? Друзі, глядачі, які нас чують і бачать, будь ласка, не руйнуйте все те, що намагаються зробити міські депутати, бо і дякуємо на тому, що хоча б є.